історична подія, до якої йшли десятки, навіть сотні років, а реалізовували всередині парламенту її від 2016-го. Верховна Рада ухвалила закон про державну мову. І хоча в площині відповідальності за порушення норм закону багато що порізали, щось відтермінували на 2-3 роки, щось взагалі на 5, певна віха в битві проти русифікації все ж таки є. Природно, що антиукраїнські сили в парламенті поза ним обіцяють закон потопити. Ясна річ, Росія зараз буде активувати усі свої можливості в Україні, підключить союзників поза межами, ну, скажімо, вже Угорщину. І тепер виникає питання, чи готові проукраїнські політики і громадські середовища захищати здобуток? Я вітаю з початком розгляду цього закону. І я ставлю на голосування першу правку. Будь ласка, прошу визначатися по 9 поправці, колеги. Ставлю на підтвердження правку 659. Наступна 791. Рекордні 2082 правки від «Опоблоку». 4 поспіль пленарні тижні. І законопроект готовий до ухвалення в цілому. Відставте політичні свої передумови. Рішення прийнято! Мова – це перемога! 25 квітня назвуть історичним днем у парламенті. Законопроект про забезпечення функціонування української мови як державної підтримали 278 народних обранців. Незліченні поправки від «Опоблоку» не завадили. Не голосуйте за цей ганебний законопроект. Голосуємо сьогодні за закон, який робить українську конституцію дієвою і повною. Російські танки заїхали туди, де була російська мова. І там прийняли російських військових. Цього закону Україна чекала 28 років, переконують його автори. Хоч і з деякими труднощами, але ухвалити головний закон про державну мову народним обранцям не завадила ані зміна президентського крісла, ані хитка політична ситуація в країні. Голосувати і таким чином увійти в історію у депутатів наполегливо вимагала вулиця. У вирішальний день під Радою активні українці допомагали їм не схибити і захистити Солов'їну. Я люблю українську мову. Для людей реально важливо це. Аби тут усі розмовляли українською. Із синьо-жовтими прапорами у вишиванках та з гаслами на підтримку української на площі перед парламентом стояли активісти, поки не отримали бажане. Там, де є українська мова, туди не ходять російські танки. Путін використовує російську мову як зброю проти України. Митці, літератори, видавці, музиканти, волонтери, військові, журналісти, державні та церковні діячі – усі спонукали депутатів голосувати. Україна чекає закону про державну мову. Це також наш фронт. Бувають сторінки, які важкувато перегорнути. І такою сторінкою є закон про державну мову. Нині, коли цю сторінку нарешті перегорнули, Іван Малкович, який одним із перших почав друкувати дитячу літературу українською, наголошує, закон хоч і захищатиме мову, але до цієї справи кожен українець має долучитися особисто. Тут, знаєте, народилися слова «жито», «пшениця», «човенце», «кохання». Ми тут мусимо захистити, лиліяти і передати. Розповідає, нині українська мова, як і українська книга, річ звична, аніж у далекому 1992-му, коли видавництво почало працювати та друкувати літературу Солов'їною. Але справжній бум почався на початку 2000-х. Разом із виходом серії романів про Гаррі Поттера, видавництва Аба Багаламага, україномовний переклад яких вважається одним із найкращих у світі. На цих книжках виросло молоде україномовне покоління, каже видавець. Багато діток українізовувалися через книжки про Гаррі Поттера. І коли вони читали там п'ятий том на 800 з чимось сторінок, то вони були безстрашні перед будь-якими книжками. Вони хотіли читати. Ця книжка розв'язувала читання. Як читати, так і розмовляти українською – вибір кожного, впевнений Іван Малкович. Але зауважує, мови за останні роки добряче побільшало. І закон лише утверджує її на законодавчому рівні. Як зараз
піде дуже велика чорна аргументація і перекручення фактів. Вони на цей закон будуть казати, що він дискримінаційний. Ані насильної українізації, ані переслідувань за незнання мови в ухваленому законі немає. Щодо змін, то тепер володіти українською повинен кожен громадянин держави і той, хто хоче ним стати. Знання мови перевірятимуть в усіх претендентів на чиновницькі посади. Українська стає мовою сфери обслуговування, освіти, науки, культури, зокрема масових публічних заходів. Солов'їної на центральному телебаченні теж стане більше 90%, а в регіонах – 80%. Таких показників канали мають досягти за 5 років. У онлайн-медіа головна сторінка теж державною. Норма набуде чинності за 2.5 роки. Вимоги до рівня володіння українською визначатиме Національна комісія зі стандартів державної мови, дотримання закону, уповноважений із захисту держмови. За 3 роки запровадять і штрафи, але стосуватимуться вони лише службовців і посадовців. А для вивчення мови в регіонах держава зобов'язалася відкрити безкоштовні навчальні центри. Бути без закону про мову – це ганебно. Держава не може існувати без закону про мову. Разом із українцями за вивчення мови мають взятися і представники нацменшин, наголошує мовознавець Павло Гриценко. Бо незнання української віддаляє їх від суспільства. Національні меншості, що живуть в Україні, приймуть українську мову як засіб інтеграції і засіб входження у соціум загальноукраїнський, тим менше у нас буде, коли діти угорські, румунські, болгари не можуть скласти ЗНО із української мови, і вони фактично виштовхуються із українського суспільства. З одного боку, Україна повинна створити умови для їхнього особистісного розвитку, а нацменшини натомість мають поважати і приймати українську мову як державну. Чим ми спокійніше, вдумливіше, зваженіше підійдемо до цієї проблеми, тим швидше ми позбудемося оцих фобій, тим швидше ми позбудемося ситуації, коли навколо питань мови відбуваються спекуляції. Спекуляціями на мовну тему українські політики не гребували з часів незалежності країни. Другий президент Леонід Кучма часто говорив про намір надати російський статус другої державної, але не сталося. Віктор Ющенко взяв курс на українізацію, проте до мовного закону непідконтрольний парламент так і не дотиснув. Подалі від державної пішов у своїй політиці нинішній утікач Віктор Янукович. За його патронатом ухвалили закон про засади державної мовної політики, який охрестили законом Ківалова-Колесніченка. Цей документ значно розширював права російської і спровокував мовний майдан. Зека, геть! Зека, геть! Зека, геть! Торік закон Ківалова-Колесніченка Конституційний суд визнав неконституційним і утворився вакуум. Допоки у четвер парламент чи то під тиском суспільства, чи під ідеєю державної мови не затвердив один із ключових для основ держави законів. Я підпишу закон щойно. Він надійде мені на підпис. Так, на 28-му році незалежності Україна залишить в минулому мовну політику УРСР і почне жити за своїм законом. Після його запровадження мовне питання має всі шанси зникнути з переліку тем, якими торгують і маніпулюють під час виборчих сезонів. Ірина Сисак, Олена Сорокіна. Час підсумки.